Демонтувати монумент Слави у Львові працює спеціальна комісія, яка вирішує долю пам'ятника бойового безсмертя радянських збройних сил, що на вулиці Стрийській. Зараз проводять інвентаризацію та обстеження об'єкту. Відтак, до 1 липня члени робочої групи повинні прийняти рішення щодо подальшого експонування меморіалу. Бути чи не бути, робоча група, яка зараз вирішує долю монумента Слави, оголосила свої перші напрацювання. Цей об'єкт не знаходиться на балансі жодної установи. Зараз фахівці проводять експертизу на виявлення комуністичних ознак на скульптурній групі, визначають аварійний стан пам'ятника, а також вирішують, чи демонтовувати, чи все ж зберегти меморіал. Ми, власне, очікуємо провести наступне засідання робочої групи, де ми будемо розглядати, власне, вже кожне конкретне рішення, наприклад, там рішення один, воно може коштувати стільки, для цього необхідно зробити три юридичних кроки. Рішення два, так само фінансова складова і безпосередньо юридична складова. Головний архітектор Львова Юліан Чаплінський каже, розібрати цей пам'ятник – справа непроста. Він є дуже міцно змодельований в залізобетоні і насправді демонтувати таку річ є на почуть непросто. І сам демонтаж вимагає навіть проекту демонтажу, тобто де буде стояти будівельний кран, як буде зрізатися. Дуже цікава ідея про те, щоб музеїфікувати цю річ, це там частково і залишити як експонат абсурдності, скажімо, тоталітарного режиму. Самі ж львів'яни по-різному реагують на скандал довкола монумента Слави. Чесно кажучи, вважаю, що правильна думка, тому що там якась дуже велике скупчення негативної енергії. Для декого він потрібен, для декого ні. Комусь він милоцьочий, комусь він потрібен. Це розколить суспільство навпіл. Щоб робота комісії була фаховою, в декілька інституцій скеровано відповідні запити. В майбутньому планують створити ще одну робочу групу, яка наступні 10 років займатиметься експертною оцінкою парку культури. Адже ця зелена зона створена за радянських часів у дуже неприродній спосіб, всупереч самому ландшафту. Богдана Струк, Іванна Галайко, Григорій Сюськін. Правда тут.